Я вітаю вас у Києві. 12 година, 137-й день війни. Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів», СІТВ та «Вікон СТБ». З'явилося відео моменту влучання російської ракети в цивільний будинок у Часовому Яру. На цих моторошних кадрах помітно, рашисти завдали прицільного удару саме в житлову інфраструктуру. Нагадаю, за попередньою інформацією, ворог обстріляв населений пункт з ураганів. Нині відомо про мінімум 6 загиблих та 5 поранених. Ще понад 30 людей досі під завалами. Окрім 5-поверхівки, через вибух частково постраждали й декілька сусідніх будинків. Будження. Сусідніх будинків немає жодного вцілілого вікна. За інформацією Генерального штабу, на Південнобузькому напрямку Збройні сили України просуваються вглиб тимчасово окупованої території. Ворог кидає усі сили на оборону позиції і стримування наших військ. Боєць тероборони, екс-генпрокурор Юрій Луценко показав, як рашисти обстрілюють південні поля і знищують врожай фосфорними зарядами. Окупанти не дозволяють гасити пожежі на нивах, поціляють у склади зерном і сільгосптехніку, повідомили поліції області. Вже вигоріли сотні гектарів посівів і лісосмуг. У Херсонській облраді закликають мешканців виїжджати із захопленої ворогом території. Хто не може, варто подбати про укриття, їжу та воду. Наші армійці завдали 26-й дуже потужний удар по ворожих складах боєкомплектів у Чорнобаївці. Снаряди вибухали годину, ще кілька годин тривала пожежа. Також наші війська завдали вогневих ударів по скупченню військ противника, командних пунктах і складах боєприпасів і в інших частинах регіону, повідомили в оперативному командуванні Півдня. Ворог не дорахується. 58 рашистів, 2 гаубиці 100Б, автоматизовану станцію постановки перешкод «Житель», 3 одиниці броньовані та 12 автомобільної техніки. Також знищено 4 склади боєприпасів. Один на Миколаївщині, решта на Херсонщині. На окупованому сході водночас у декількох містах вночі було чутно вибухи. У місцевих телеграм-каналах повідомляють, горять та детонують склади боєприпасів, а також шахта в окупованому Донецьку. Відео з такими фейерверками зняті в Алчевську, Торезі, Харцизьку, Шахтарську, Кіровську і Іловайську. У Шахтарську через пожежі і вибухи навіть оголосили евакуацію, але поки тільки в межах міста, у більш безпечні райони. У Генштабі ці вибухи поки не коментують, натомість повідомляють, напередодні наші знову завдали удару по командному пункту росіян в районі Чорнобаївки. Там була ворожа техніка та польовий склад боєприпасів. На Луганщині українські захисники продовжують нищити рашистів. Регіон на 100% не окупований. Бої тривають на межі Донецької та Луганської областей. Про це повідомив голова військової адміністрації Луганщини Сергій Гайдай. Напередодні силами артилеристів 24-ї Королівської бригади у тилу ворога було знищено 1,5 десятка російських танків та БМП. Наші оборонці спочатку зупинили колону, а потім розгромили її. Окрім цього, запеклі бої тривають і поблизу Верхньокам'янського та Григорівського. Рашисти стягують війська поблизу Білогорівки та не припиняють спроб перекинути якомога більше ворожої техніки через Сіверський Донець. Все, що декілька днів тому Шойгу прозвітував, що всю Луганську область вони вже захопили, це не є реальним фактом. Вчора багато в нашому напрямку танків знищили наші захисники. Багато знищується в тилу ворога складів та казарм з особовим складом. Протиповітряна оборона України працює ефективно і збиває крилаті ракети росіян, проте потребує покращення. Про це під час інформаційного телемарафону заявив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат. Він зазначив, що ті сили і засоби, які ми використовуємо сьогодні у боротьбі окупантом, що переважає технологічно і кількісно, і морально застарілі. Попри це, ми поціляємо дуже багато російських ракет, а ворожі літаки в нашому небі вже не літають, бо бояться. Розвивати свою систему ППО наразі неможливо. Тому ми розраховуємо на посилення вже наявної. За його словами, суттєво зміцнити ППО України зможуть такі комплекси, як норвезький NASAMS, який до слова використовує для захисту Білого Дому, та німецький IRIS-T. Україна очікує отримати їх найближчим часом. Ми маємо розраховувати на суттєве посилення нашої системи вже існуючої, яка ефективно збиває крилаті ракети ворога, передусім. Посилення сучасними зразками,
зенітно-ракетними, протиракетними системами, в тому числі. Ну, їх вже всі знають, озвучено це, зокрема, НАСАМС і ВІСТЕ німецький. Також було б непогано в подальшій перспективі все ж отримати Петріот, який є одним з найкращих систем у світі. Ефективність захисту України залежить і від співпраці з закордонними партнерами, зокрема Північно-Атлантичним альянсом. 25 років тому молода українська держава досягла важливого дипломатичного успіху на саміті в Мадриді. Підписано хартію про особливе партнерство Україна-НАТО. Наша країна показала, що вміє захищати національні інтереси і виходила з-під впливу Москви, незважаючи на її шалений спротив. Взаємини з альянсом були непрості, але після нападу Росії саме країни НАТО потужно підтримують Україну. Стає зрозуміло, що членству нашої держави в альянсі немає альтернативи, що і прописано в Конституції. Мадрид – особливе місто для українсько-натовських відносин. 1997 рік альянс починав розширюватися на схід Європи, щоб створити зону безпеки на всьому континенті. У Мадриді збирається саміт НАТО. Україна, незалежності якої йде шостий рік, виказує політичну сміливість. І першою з країн СНД вибудовує відносини з НАТО, не питаючи дозволу Росії. У Мадриді підписується хартія про особливе партнерство між Україною і НАТО. Мадрид 97 безумовно увійде в історію. Як велика за європейськими вимірами держава, Україна відчуває себе невід'ємною частиною центральної, східної та тинності. Тому двері європейських та трансатлантичних інституцій мають і надалі лишатись відчиненими. Володимир Василенко тоді був представником місії України при НАТО. Згадує, Росія робила все, щоб завадити як укладенню хартії, так і взагалі торпедувала всі контакти з альянсом. Хартія не мала юридичних зобов'язань і стала єдиним можливим тоді компромісом. Але з політичної точки зору це була потужна заява про те, що Україна веде власну гру і не погоджується на роль сателіта Росії. Адже Кремль бачив пострадянський простір зоною свого впливу. Велику роль відіграв тоді президент Сполучених Штатів Білл Клінтон, який розумів стратегічну важливість України. Москва вела дуже активну дипломатичну роботу в столицях інших держав проти того, щоб Україні була надана можливість вступу в ЄС і в НАТО. Сполучені Штати Америки завжди розуміли роль України в світі і те значення, яке Україна могла відіграти в зміцненні західних демократій. 2002 року наступний рішучий крок. Українська влада офіційно оголошує метою держави вступ до НАТО. Україна і Альянс розпочали щорічні програми. Це детальна карта реформ. Наша країна брала участь в очолюваних НАТО миротворчих операціях в Косово, Іраку та Афганістану. Українська армія отримала розуміння, що таке натовські армійські стандарти. Співпраця з НАТО, вона завжди надавала українським військовим новий досвід, можливості прийняття участі, наприклад, в миротворчих місіях, навчань та тренувань, які саме почали якісно змінювати Збройні Сили України. Одночасно українська влада інформувала українців про те, що таке НАТО, адже багато хто залишався під впливом ще радянської пропаганди про ворожий блок. І щороку кількість прихильників вступу в НАТО зростала, вибиваючи аргумент противників нашого членства, що Україна не готова. Вперше кількість прихильників членства в Північно-Атлантичному альянсі перевищила кількість противників після анексії Криму і окупації Донбасу. Ця цифра постійно зростала, але, як не дивно, трохи знизилася після лютневого широкомасштабного вторгнення Росії. Другий президент України Леонід Кучма вважає, що причиною була готовність української влади на початку війни розглядати нейтральний статус в обмін на гарантії безпеки як умову для переговорів з Росією. І позиція НАТО, яка чітко заявила, що як організація не втручатиметься в українсько-російську війну. Пам'ятаю болісну реакцію на це багатьох наших громадян. Виходить, НАТО – боягузи? Ми ж так розраховували на їхню допомогу, а вони злякалися. Війна розставила свої акценти. На п'ятому місяці масштабних бойових дій підтримка українців вступу до НАТО знову висока, як ніколи. Про нейтралітет забуто, а допомога саме від країн-членів НАТО дає Україні можливість відбивати російську агресію та сподіватися на повернення військовим шляхом втрачених територій. Нашій державі потрібні військові союзники. На думку Леоніда Кучми, блок України, Великої Британії, Польщі та країн Балтії – ефективна ідея. Але цей союз не може гарантувати повноцінної відсічі тотальної агресії зі Сходу і не повинен стати замінним.
представником НАТО. Абсолютно впевнений, що альтернативи прагненню до НАТО і, зрештою, приєднання до Альянсу у нас просто немає. Як, до речі, немає її і в самої НАТО, якщо вона хоче повноцінно та успішно протистояти тій силі, яку нарешті визначили як найбільшу загрозу для себе. Саме тому нині в Мадриді Фінляндія і Швеція відмовилися від багаторічного нейтралітету і вступають в НАТО. Це наслідок загроз з боку Кремля. Росію Альянс визнав загрозою. І символічно це сталося знову на саміті в Мадриді. Історичне коло замкнулося через 25 років. Україні Альянс обіцяв максимальну підтримку. Двері в НАТО не просто відкриті. Україну бачать членом євроатлантичної спільноти. Для всіх на Заході нарешті має стати зрозуміло, без України стабільна гарантована система безпеки цивілізованих країн просто неможлива. Я вірю, що так буде, але чекати цього ще 25 років не можна. Якщо ми не об'єднаємося, історія просто може не дати нам цього часу. НАТО – це не просто військовий блок. Це союз, об'єднаний демократичними цінностями. Українці показали, мають військовий гард і життями тисяч наших співвітчизників виборюють свободу і гарантують мир у Європі. Анна Боль, Андрій Гетьман, Факти, ICTV, Єдині новини. Євросоюз обговорює заходи посилення контролю за виконанням країнами спільноти санкцій проти Росії, повідомляє Wall Street Journal. Зокрема, йдеться про покращення обміну даними. Аналітики кажуть, найслабша ланка нині – це виявлення і заморожування активів, що належать росіянам, які потрапили під обмеження. Тож в ЄС хочуть вдосконалити взаємодію між Єврокомісією, яка визначає санкційну політику, та національними міністерствами і регуляторами, які відповідають за їх втілення. Крім того, повноваження керівних органів ЄС у виявленні порушень обмежена. Тож зараз Євросоюз досконалює законодавство та створює цільові групи контролю за виконанням санкцій. У Чернігові люди самотужки взялися відновлювати оселі в районі Бобровиця та сусідньому селі Новоселівка. Тут біля лінії фронту, тож помешкання усюди понищені. Волонтери збирають кошти на ремонти і організовують толоки, допомагаючи розібрати завали. Ольга Читайло поїхала, подивилась, як кипить робота. Гучну музику на подвір'ї чути здалека. У дворі пораються кілька десятків людей. Такі толоки у передмісті Чернігова тепер регулярні. Волонтери допомагають місцевим оговтатися після того, як тут побував «Руський мір». Я розридалась. Я говорю, так я ще нічого не зробила для людей. Вікторія – господиня двору, який прибирали. Таке її подвір'я після толоки. На фундаменті виклали вцілілі особисті речі. Кілька горняток і глиняні горщики. Це все, що залишилося після влучання російського снаряду. Де були глечики, я готувала картоплю. Господиня каже, вдячна не тільки за допомогу, але й за настрій. Волонтери повернули віру у те, що все можна відбудувати. Ми місяць намагалися щось тут зробити. Я приїжджаю, плачу, ридаю, подивлюсь, що нічого моєго нема, квітів нема, все пошкоджено. А вчора хлопці дали отаку підну під зад, все зробили, і у мене є намагання робити щось далі. Відкриваються такі пейзажі сумні. Андрій Олексієнко – один із волонтерів. Їдемо маршрутом, який він долає регулярно. Понищений мікрорайон Бобровиця та сусіднє село Новоселівка. Тут проходив фронт, і від житлових кварталів залишилося місиво. Два з трьох розвалені. Андрій до війни був фотографом. Я все життя знімав весілля. Коли ворог пішов з-під Чернігова, взявся фотографувати наслідки війни. Так народився проект «Дах». 20 історій про людей, які втратили все. Фотопроект згодом переріс у благодійну організацію. Спершу мали на меті допомогти героям фотографій, а потім зрозуміли, що оминути інших не зможуть. Приїжджаєш за одною адресою, йдеш по вулиці і заходиш, ну, бачиш, там люди стоять. Важко згадувати ці моменти. Список адрес збільшувався, шукають кошти для матеріальної допомоги постраждалим. І разом з учасниками іншого проекту «Бо зможемо» допомагають відновлювати оселі. Валентині Борисівні поновили водопостачання. Бо вода вже є. Жінка живе у старенькому будинку. Від нового дому, що буквально за кілька метрів, залишилися самі уламки. Відбудовувати будете? Кого? Хату? Ні, за що? Мечтаю, ну, 2000 пенсій, що ж. Хотіла б я хоч би половинку цю, хоч дві кімнатки. Доброго дня!
Родині Борисенків теж допомогли прибрати територію. Подружжя все життя плекало цей дім. Оце в нас була ванна, стиральна машина. Тепер їхня оселя – руїни. І в таких условиях будемо жити. Що робити, де жити? Все згоріло дотла. Як жити далі, неізвісно. І жити не хочеться. Саме ці сльози щодня, каже волонтер, витримати найважче. Відчуваю, якщо можна так сказати, якусь ненависть до людей, які прийшли до нас з війною. Він, як і всі, тут мріє побачити ці райони знову гарними. Ольга Чотайло та Дмитро Кобзар. Факти. ICTV. Єдині новини. Для тих, хто хоче допомогти волонтерам у відбудові сіл біля Чернігова, реквізити зараз на екрані. Також можна знайти у додатку Приватбанку за пошуком благодійний фонд «Дах Чернігів» або на нашому сайті «Факти ICTV». Чимало українців перераховують гроші на армію та благодійність. Це мільярди гривень, які так необхідні зараз у час війни нашим захисникам. І до процесу долучаються не лише відомі особи, політики, бізнесмени, а й навіть маленькі українці. Продовжить Владислав Круглов. Мій чоловік зараз воює, я йому розповідала. Зі словами вдячності, звичайні перехожі зупиняються біля 10-річної чемпіонки світу з шашок Валерії Єжової. Дівчина вже 3 роки професійно грає у настільну гру. Тому у складний для країни час війни вона вирішила грати за гроші і таким чином допомагати нашим військовослужбовцям. Я хотіла допомогти нашим воїнам, допомогти ЗСУ. І почала думати, як це зробити. Ну і у мене, ну, спитала у мами, що я можу зробити. Мама сказала, що ти вмієш найкраще робити. Я сказала, грати в шашки. Ну, так ми і почали збирати гроші на ЗСУ. Щодня з чемпіонкою грає зо 30 людей. Кожен охочий після гри може залишити на власний розсуд будь-яку суму. Інколи перехожі просто лишають кошти, бо виграти у дівчини майже неможливо. Я думав, що я дуже сильно граю в шашки. В своїй сім'ї я всіх вигравав. Але я поки що від неї жодного разу не виграв. Скільки разів зіграли? Один раз я здався і 2 рази програв. Лише за тиждень гри з перехожими Валерія вже назбирала понад 13 тисяч гривень. Хоча зібрати таку суму за такий короткий термін не сподівалася ні дівчина, ні її тренер. Ну, я думав, ну, хорошо, пусть спробують, але я просто не думав, що це буде так успішно. Ці говорять, молодець, там, його, якби, хвалять. Збирають гроші на потреби наших військовослужбовців і 2 братів Тимур та Єгор. Хлопці продають власні іграшки. Тут іграшки різні такі, поїзди тут. Ось ось такі ось іграшки, які розщеплюють. Ціни на товари діти придумують самі. Невеликі іграшки від 10 до 50 гривень, більші від 200 до 500. Проте перехожі грошей не жаліють і здебільшого залишають хлопцям решту, бо діти збирають кошти заради великої мети. Це ми потім ці бронежилети відійшлимо військовим, щоб Херсон можна було там звільнити. Бо ми взагалі так до дідуся нашого їздимо. Він там в Херсоні живе. За тиждень брати вже назбирали понад 6 тисяч гривень і кажуть, збиратимуть далі, щоб наприкінці літа закупити бронежилети, користуючись можливістю хлопців. Передають привіт своїм рідним. Привіт, дідусю, привіт, Олєшка, привіт, тітя Соня, привіт, дядя Андрій. Ми дуже хочемо вас побачити, дуже любимо. Хочемо швидше приїхати. А ще, щоб швидше закінчилась війна. Дякую за все, що ви нас захищаєте. Ви самі кращі. Слава Україні! Владислав Круглов, Олексій Євченко, «Факти ICTV». Єдині новини. Понад 15 тисяч гривень зібрала з невеличкої ділянки з лавандою вінничанка Віта Дзюбенко. Жінка мріяла про свою справу і кілька років тому засадила прованською травою присадибну ділянку. Повномасштабна війна змінила її плани, як і мільйонів українців. Але, доглядаючи за кущами лаванди, зрозуміла, це може бути на користь. Вирішила зробити все, щоб допомогти воякам, які боронять Україну. На невеличкому полі проводять фотосесії, і кожен відвідувач сам вирішує, скільки платити за світлину. Усі гроші Віта перераховує у волонтерський фонд, який закуповує амуніцію, квадрокоптери та аптечки для ЗСУ. За допомогою фотосесії ми можемо допомогти нашим військовим, а в мене багато родичів, всі на війні, і мені хочеться хоч частку внести
своєї допомоги. Коли я почала обробіток лаванди, зрозуміла, що вона таки варта уваги цього року людей, і організувати це захотілося мені таким чином, щоб якось допомогти нашим військовим, якусь внести свою допомогу.